Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу якийсь законник приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб життя вічне осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи самого себе виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: «Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тою дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт пройшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився, приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливкою і вином, і потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто із цих 3, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і робити так само». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі Христи, в Христі часи змінюються. І, можливо, якщо ви послухаєте наші проповіді рік тому про милосердного самарянина, ви побачите, що ми ставили наголос на тому, що на чому властиво ставить наголос також сьогодні Христос. Ми ставили наголос на тому, що ми повинні бути як той милосердний самарянин. Ви знаєте, напевно, всі, хоча я не буду вас перепитувати, про ворожнечі, які у Святому Письмі описані були поміж юдеями і самарянами. Ціла історія, яку ми сьогодні чуємо, вона є несподівана для тих, хто її слухає тоді. Тому що питання ближніх для юдеїв було зрозуміле. Ближній – то є той, котрий належить до твого народу, то є один з тих, з якими ти разом визнаєш віру в Яхве, єдиного Бога. Всі інші, вони є вороги. Зі всіма іншими потрібно боротися або сторонитися їх. І тут Ісус ламає то переконання і каже, що ті інші, вони також можуть, чи дуже часто є ближніми. І, напевно, в якомусь моменті ми могли би вам сказати, я би міг вам сказати, що ми не повинні робити різниці щодо ближніх. Але сьогодні є інший час. І сьогодні мені тяжко сказати вам, що ви маєте відноситися як до своїх ближніх, до наших окупантів, до тих людей, які нищать і руйнують наш народ, нашу країну. Тому що сьогодні, дивлячись на український народ, ми розуміємо, що ми є не стільки тими, котрі би мали бути милосердними самарянами, скільки тою жертвою, яка лежить край дороги, побита, скривавлена. Можливо, ми не є напівмертві, ми є живіші всіх живих, але все ж таки ми не можемо сказати, що ми є в стані зараз проявляти якесь милосердя і розуміння до наших окупантів.
Як же ж бути з тою притчею в тих часах, коли ми є наповнені не тільки рішучістю боронити свій край, свою державу, свою церкву, але коли та рішучість також є наповнена люттю, люттю на всіх тих, які нищать нас. Як бути добрим самарянином в тому часі, коли була Буча, була Ірпінь, в тому часі, коли ми не знаємо долю понад 20 тисяч жителів Маріуполя, які або загинули, або пропали безвісті, коли ми не знаємо долю десятків тисяч дітей, які були вивезені з окупованих територій московськими окупантами, і невідомо, де вони опинилися. Як бути, коли ми, дивлячись на все те, що діється навколо нас, ще раз кажу, відчуваємо себе передусім тими побитими жертвами край дороги, а Ісус нам каже стати милосердними самарянами. Шукаючи якусь ілюстрацію, ікону для нашого тижневого бюлетеню, я надибав ікону, на якій Ісус Христос є зображений як милосердний самарянин. Можливо, в тому є глибока суть. Сьогодні, у тому часі, в якому ми живемо, у страшному, прикрому часі, ми повинні віддати усе в руки Божі. То не означає, що ми повинні перестати боротися, навпаки. Можливо, наша боротьба буде успішніша і сильніша, коли ми будемо, як то в тій молитві, яку ми кожного разу промовляємо після літургії, коли ми будемо стояти разом з Богом і пам'ятати, що Бог бореться за тих, які шукають справедливості. Але, можливо, сьогодні вартує не стільки питатися в Бога, як то я маю стати милосердним самарянином, але дозволити Йому бути милосердним самарянином щодо нас. Бо ми є зболені, обтяжені. І навіть якщо ми тут особисто присутні не відчуваємо безпосередньо тягостей війни, але всі наші родичі і близькі, які зараз сидять в темних містах, без світла, без опалення, з якими ми не можемо зв'язатися днями часом, усі ті, які борються проти темноти, тої московської злоби, і проти темноти чисто фізичної при відсутності електрики, усі вони є частиною нас. І ми не можемо сказати, що воно нас не дотикає, воно нас дотикає безпосередньо. Тому і ми сьогодні тут присутні, хоч і в теплому, і світлому храмі, все одно маємо також зранення тої війни. Не такі сильні, не такі болючі, але вони є. І тому сьогодні ми також мусимо себе в руки Богові віддати тому Христові, який є милосердним самарянином. Перед тим, як ми самі станемо милосердними самарянами, перед тим, як ми самі наберемося сили проявляти милосердя до інших, навіть як в випадку тої сьогоднішньої історії, до наших найбільших ворогів, як то були найбільшими ворогами самаряни і юдеї. Перед тим ми мусимо, повинні, бо інше нема, іншої дороги немає, ради нема, віддати себе в руки Богові і попросити в нього для себе зцілення. Першим милосердним самарянином є Христос. Очевидно, що тут є та різниця, що Христос не є нам ворогом. І, можливо, тому його лікуюча присутність є ще більша і ще сильніша. Він є нашим Спасителем. Він є той, котрий несе тягарі наших гріхів, наших зранень. І інакше, без нього ми не зможемо повстати. На катехизації цього тижня, в п'ятницю ввечері, ми говорили про Пресвяту Тройцю. То є тяжка і складна тема, бо таємниця Пресвятої Тройці, вона не є легкою до вияснення, але, як показує нам історія спасіння, ми можемо її відчути, засмакувати трошки через те, що діється в історії спасіння. Є певні речі, які може зробити тільки Бог. Наприклад, Спаситель Ісус Христос, ми визнаємо Його
і будемо зараз в молитві вірою визнавати Його єдинородним Сином Божим, Бога від Бога, істинного Бога, Він є нашим Спасителем, і тому Він мусить бути Богом, бо спасти нас не може ніхто, крім Бога. Якщо ми визнаємо Ісуса з Назарету, Месію і Спасителем, значить Він мусить бути Богом, бо ще раз кажу, ніхто, крім Бога, спасти нас не може. Тому сьогодні, у цю неділю, ми віддаємо себе в руки Божі. Дивлячись на ту ікону, де Христос повстає як милосердний самарянин, ми просимо Його, щоби наші рани зцілив. Бо нема іншого. Бо ми самі не в стані. Ми не в стані зцілити самих себе. Рани наші є глибокі, біль наш є величезний, гнів наш є незмірний. І складно, щоб було інакше, дивлячись на все те, що твориться зараз в Україні. До того всього ми ще маємо сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. Властивий він був вчора, але сьогодні нас і більше. Сьогодні ми помолимося після служби Божої панахиду за жертву Голодомору в Україні. Тут на тетраподі я поставив ікону, вона називається «Мадонна Голодомору». Ікону намалювала, якщо не помиляюся, Маруся Єроцька, вона є активною парафіянкою катедри Святого Петра і Павла в Мельбурні, в Австралії, там, де владика Микола Бичок служить. На ній зображено Богородицю Ісуса. Не тільки сумність тої ікони полягає, що в неї чорно-біла, але також вона показує ту всю співучасть Богородиці і Христа, який є на колінах своєї матері з тими колосками, показує як їхню участь у стражданнях і болю нашого народу. То ще є один трагічний момент нашої історії. Можливо, складаючи усі ті трагедії, ми в дійсності стаємося немічними і безпомічними і побитими так часто, не тільки протягом останніх 100 років, так часто протягом цілої історії нашого народу нас знищили і били. Але з Христом ми повстанемо. Тому сьогодні Йому віддаємо себе. Просимо Його, щоб Він, як добрий і милосердний самарянин, зцілив наші рани, успокоїв наші душевні неспокої і дав нам силу повстати і перемогти нашого внутрішнього і зовнішнього ворога. Слава Ісусу Христу!